Від початку карантину Новобузька центральна районна лікарня прийняла близько 300 хворих на COVID-19 та із підозрою на коронавірус. Близько 90 людей вже одужали та виписані. Лікування у закладі безкоштовне. Медичний персонал приділяє багато уваги та допомагають за будь-якої потреби, говорить Надія. Жінка розповідає, коли дізналась про діагноз, було моторошно. Я потрапила до лікарні у неділю. У мене була температура 38,9, три дні підряд. І сюди мене привезли. І дякую врачам, вони мене спасли. Яке може бути відчуття у людини, коли вона больна? Звісно, страх, звісно. Виконує всі настанови лікарів та сподівається на них житель Нового Бугу Анатолій. Чоловік говорить, рятує кислород. 39,4 така була температура. Ну, все, що вона прописувала, я все употреблю. Ну, потім вона приїхала вже у п'ятницю, часа в 4, послухала, поміряла палець на кислород, кров. Як я впирався, не впирався, все одно прийшлося їхати. До кожного ліжка у відділенні терапії, яке перепрофілювали під ковідне, підключено кисень та є оксигенатори, говорить завідуюча відділенням Наталя Гордаш. Зранку тут знаходилось 12 людей із підтвердженим діагнозом та 19 із підозрою на коронавірус. 4 пацієнтів сьогодні перевели до хірургії, адже тест на ковід показав негативний результат. Натомість ще 3 людей поступили до відділення із підозрою. 12-15. Особливо останні дні. Це ж кожного дня. Довелось безпосередньо тут розгортати шпиталь. Тут зробили буквально за 2-3 дні. Все підключили, все зробили. Я навіть не думала, що так все вийде. Цілодобово у відділенні чергують 2 медичні сестри. Вночі є черговий лікар. Відділення заповнене майже постійно, говорить терапевт Юлія Гордаш. У нас провізорне відділення, сюди поступають хворі з підозрами. Потім, після того, як приходять їхні результати, ми їх переводимо в інші палати в нашому же відділенні. Тобто у нас знаходяться ковідні, ну, скажімо так, пацієнти окремо, пацієнти з підозрою окремо і пацієнти, які у нас вже не підтвердився коронавірусна інфекція, ми переводимо їх або у наші палати, якщо вони потребують кисню, або переводимо далі по місцю проживання, або надалі переводимо в хірургічне відділення. У лікарні 7 апаратів штучної вентиляції легенів. У реанімаційному відділенні на сьогодні знаходяться 6 пацієнтів. Це не просто хворі, там, допустимо, просто з пневмонією. Ні, тут йде цукровий діабет, тут йде гіпертонія, тут ну, різні з різними ускладненнями, ступенем ускладнень. Тому ми всіх важких беремо. Тобто не просто, що вони там у нас поступили, 99 сатурацій, вони поступають з низькими сатураціями, ми їх стараємося садити на кисень і доводити їх до, ну, до нормального рівня оксигенації. У закладі частково функціонує дитяче відділення. Протягом всього часу у відділенні лікували 1 дитину із коронавірусом. На даний момент у нас лежать дітки з пневмонією, підозра на ковід, але вже підозра знята, прийшов негативний. І маленькі дітки в нас із гіпертермією, із функціональною диспепсією. Ну, ті, що Львота, там нудота були такі, у нас дітки маленькі є. Лікують у Новобузькій центральній районній лікарні і наслідки коронавірусу. Нещодавно до неврологічного відділення надійшов 50-річний чоловік із ішемічним інсультом після хвороби на COVID-19. На даний час стан його середньоважкий, зберігається неврологічний дефіцит, неврологічна симптоматика, зберігаються дихальні розлади. Він завжди на концентраторі. У лікарні витрачають на день до 18 балонів кисню. Загалом мають 101 балон. Придбали за спонсорські гроші, говорить директор комунального некомерційного підприємства «Новобузька центральна районна лікарня» Володимир Лущенко. Одночасно підключно і автоматично. Тобто, бачите, працюючий балон при переходу з одного стану кисню в другий, воно холодніє. Я показував, який балон зараз працює. Наприкінці березня 2020 року Новобузьку центральну районну лікарню наказом Кабміну перепрофілювали у госпіталь, який надає медичну допомогу хворим на коронавірус. Тут 137 ліжок. Допомогу тут надають жителям Новобузького, Казанківського, Баштанського, Снігурівського, Березнігуватського, Єланицького районів Миколаївської області та жителям Устинівського району Кіровоградщини. У нас ситуація, що практично у кожного хворого свій окремий концентратор залежно від його потреб. Чи десятка, чи восьмірка, чи п'ятірка. В основному десятка.
Наша лікарня не те, що вийшла на 80%, а перевиконала 80% бар'єр забезпечення ліжок киснем, точками кисневими. І чесно можу сказати, у нас на сьогоднішній день функціонує 56 точок кисневих. Думаю, до кінця тижня ще поставимо 24 точки, вже гроші відправлені, чекаємо тільки поставки. Фірма, яка буде проводити наладку, готова. Окрім відділень, які займаються хворими на коронавірус, у Новобузькій центральній районній лікарні функціонують неврологічне та пологове відділення. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.